Ми маємо свої церкви, членів, які не мають ні краплі української крові. Мій секретар і помічник, яка стільки робить в нашій єпархії, Сеголен, є французжанкою. Мої батьки французи. Французи. А українську? Як ви українську? Так? Як але ви по-французьки говорите? Але ж ви українського походження? Та абсолютно ні. Ні? Ні? Взагалі? Покажу карти ідентиті, побачиш. А чого я думала, що ви... Але у вас є коріння українське? Ніякої. Взагалі? Пам'ятається молитву моє дитинство, коли мені було 7-8 років, то ми почали день в школі, співаючи пісню, щоб відсвятити свій день Божий. Nous voici dès le matin, près de vous, maître divin, pour vous offrir notre amour, tous les travaux de ce jour. Ô notre Père, sois prompte dans ton intercession et empressé dans ta prière. Ô Mère de Dieu qui protège toujours ceux qui t'honorent. В єпархіальному дому по понеділках службу Божу по-французьки. Це нам не так просто йде, бо треба весь спів знати, як вимовити, які слова вживати, ще текст офіційний таке немає. Наше покликання – це є ділитися з іншими наше багатство. І такий скарб, що ми маємо традиції співу і життя нашої церкви. Соціалістична картина. Тематика – це, я думаю, прийом в комсомоль, щось таке. Але все-таки цікава картина, бо це я думаю, художник був все-таки здібний. Бо ліце різні, вираження на ліце, все це дуже таке. Що тут є, то також соцреаліст, також тут все гарний. І тут маємо що? А, фотографії нашого весілля трошки там, наше життя. Це наше весілля в катедрі в Парижі, там видно ці фрески. Вона одружилася з українцем Володимиром Миколенком. Володимир був дуже активний в українській громаді, очолював український репрезентативний комітет, тобто цю організацію, яка об'єднює всі українські організації. Таким чином, більше ніж чверть століття Сеголен була в центрі різних громадських подій. Моя свекруха – точна українка галичанка з Тернопільщини, а свекр є з Київщини. І пошану до них і до свого чоловіка я вивчила українську мову. Одарка – це моя сестра, і Параска, і я остались живими. А батько і мати умерли з голоду в 33-му році. У Парижі є тріумфальна арка на коло Елісейські поля. Є традиція, що вже 5-6 рік, що ми туди їдемо, громада українська туди йде і покладає квіти в пам'яті жертви Голодомору. Є церемонія з прапорами, гімн, французький гімн, український, очевидно.
І це дуже таке ворушливо. Живий Господь оживлює церкву. І ми, українці, як ніхто інший, можемо про це засвідчити. Нас як нації не мало бути. І тому наше споминання Голодомору є життєдайним споминанням. Ми згадуємо не лише тих, які полягли, але ми разом в Нотр-Дам відзначаємо своє життя. Церква українська греко-католицька, зокрема, відчувалася відповідальною за Україну. Церква в Україні заборонена, мова переслідувана, культура також утиснена. Там не можуть, ми тут в діаспорі мусимо. Сьогодні Україна є. Навряд чи наша єпархія спасе Україну чи українську греко-католицьку церкву в Україні. Ми не мусимо бути сурогатом держави. Ми тепер можемо застановитися над ширшими, іншими, може також і основними перспективами. Церква завжди має бути місійною. Роль Сегонен є фундаментальною для нашого духовного життя, для нашої спільноти. Для мене, як для єпископа, але також вона є іконічною, її роль. Вона показує, яке місце можуть мати не українці в українській греко-католицькій церкві. Родина, бабун. Ро. Де. На. Ура! Родина. Добре написано? Чекайте, «Вальметр у мільйо». Родина тут. Це тут? Ви посередині, ти бачиш, там є це. Цей жовтий? Окей, давайте. Родина.